Пожежні машини повинні брати воду з пожежних гідрантів. За відсутності сталого централізованого водозабезпечення рідину для гасіння пожеж доводиться брати з відкритих джерел. Не завжди до відкритого вододжерела є можливість під'їхати нашим автоцистернам, де є круті схили, є заболочена місцевість, що не дасть змогу виїхати автомобілю, а звісно це вже буде збільшити час до прибуття до місця пожежі. Досвід гасіння великих пожеж на півмирні часи в Луганської області показав, що використання мотопомп є надзвичайно ефективним. Марноградські рятувальники попросили міське товариство Червоного Хреста України придбати такі, і волонтери відгукнулися. Наша співпраця з 52-ю державною пожежно-рятувальною частиною – це якби не перша. В рамках підписаного меморандуму про співпрацю між головним управлінням ДСНС та Національним комітетом Товариства Червоного Хреста України ми допомагаємо їм завжди. Проєктну заявку писала сама Інна Борисова. В рамках програми «Браво» з розвитку організацій вона підтримується Національним комітетом Червоного Хреста України. На виділені кошти вдалося придбати дві плаваючі мотопомпи. За допомогою цієї мотопомпи можна протягом одної хвилини подати до автоцистерні близько 1200 літрів води. Це протягом однієї хвилини. Зазвичай для заправки нашої автоцистерні знадобиться приблизно 3 хвилини. Це з урахуванням часу розгортання та часу складання. Це якщо брати стандартну машину ЗІЛ. Якщо брати автомобіль МАЗ, то цей час буде близько 7 хвилин. Не з кожного гідранту можуть заправити так швидкопожежні машини. При цьому мотопомпа може безперебійно подавати воду впродовж 10 годин, якщо буде така необхідність.